Чому в тебе шов проварився занадто глибоко, а в іншого навпаки ледве тримається? Причина може бути зовсім не в тобі, а в полярності. Сьогодні розберемо, що таке полярність зварювальної дуги, пряма, зворотна, яку обрати. У зварюванні пряма полярність означає, що мінусовий полюс джерела живлення приєднується до електрода, а плюсовий до оброблюваного металу. При зворотній полярності навпаки. Плюс приєднується до електрода, а мінус до металу. Тож, розберімося. Якщо уважно придивитися до даної схеми, то можемо зрозуміти, що різниця між полярностями суттєва. По-перше, при зворотній полярності дуга сконцентрована і має конічну форму, що дає сильніший тиск на зварювальну ванну, і навпаки, при прямій полярності дуга більш розширена у напрямку зварювальної ванни. Як результат, при зварюванні на зворотній полярності проплавлення буде глибшим, тобто шов буде вущим і з глибшим провалом. Це нам підходить для зварювання товстих металів і кореневих швів. А от при зварюванні тонких металів можуть виникати пропали. Але, як показала практика, при правильно підібраному режимі метал товщиною до 4 мм зварюється добре на обох полярностях. По-друге, при однаковому струмі зворотня полярність дає меншу кількість температурних деформацій, чим пряма, бо температура вища на електроді, а на заготовці нижча. Також прошу звернути увагу, що при зворотній полярності дуга горить більш стабільно і шов виходить в більшості випадків візуально гарно, з меншим розбризкуванням металу порівняно з прямою полярністю. Завдяки концентрації дуга горить більш стабільніше, що полегшує контроль, особливо у важкодоступних місцях. По-третє, при зварюванні на прямій полярності вміст азоту в металі шва може бути більшим в залежності від типу електроду, що призводить до старіння металу шва і являється основним фактором виникнення пор і зниження корозійностійкості металу. Ми зварювали пластин стик із зазором до 2 мм, струм 70, це менш, чим рекомендує виробник електродів, і динаміку дуги викрутили в нуль, щоб нам більше нічого не допомагало в підтримці дуги. І результат такий: глибина провару на обох полярностях для пластин 4 мм майже однакова. А от щодо контролю дуги, тут виграє однозначно зворотна полярність, тому що на прямій полярності мені доводилось подовжувати дугу, щоб електрод не прилив, і запалювався електрод також гірше, ніж на зворотній полярності. Загалом вибір полярності залежить від товщини металу, типу зварювального матеріалу, бажаної форми зварного шва і необхідної глибини проплавлення. І найголовніше, на упаковці електродів вказано, на якій полярності можна з ними працювати. Якщо полярність вказана і зворотна, і пряма, то обирайте у відповідності до поставлених задач та дивлячись, як краще працює з ними ваше джерело живлення. Якщо все добре на обох полярностях, то, мабуть, слід обрати пряму для економії електродів і зворотну для більшої стабільності дуги. Але в більшості я використовую зворотню полярність задля м'якості зварювальної дуги та більш кращому запалюванні електроду. Тому початківцям теж рекомендую зварювати на зворотній полярності і для різного металу зменшувати або збільшувати струм та підбирати під себе швидкість зварювання. Адже швидкість зварювання – це як особиста чутливість комп'ютерної миші. Для когось низька і рухи зручно здійснювати всією рукою, а комусь зручно тільки кистю руки. Дякую всім, експериментуйте зі своїм особистим обладнанням.